У Дніпрі провели унікальну операцію з порятунку життя. Український нейрохірург разом з американським колегою 5 годин діставали осколки з голови в пораненого бійця. Як почувається зараз пацієнт і що кажуть самі медики? Про це далі у сюжеті. Very good. Ігор розмовляє і не лише українською, жартує. Навіть не схоже, що йому лише 3 дні тому зробили надскладну операцію. Витягли з головного мозку осколки та встановили титанову пластину. Біле – це численні кісткові уламки, які залетіли в мозок. І саме в ту зону, яка відповідає за мову. Біля Турецька Ігор отримав осколкове поранення. Аби повернути бійцю повноцінне життя, у Дніпрі нейрохірург Андрій спільно із закордонним колегою, американським нейрохірургом Алексом провели унікальну операцію. 5 годин діставали з голови осколки під мікроскопом. В шкірі виділявся ліквор, виділявся мозок, але ми закрили багато з шарів, в тому числі й титаном. Як сказав Сергій Анатолійович, ми зробили первинну пластику. Що це дозволяє? Це дозволяє, перше, уникнути йому повторних операцій, а друге, розпочати реабілітаційний процес як можна швидше. Я багато чого навчився, відколи я тут. Доктор Сівко – дуже ретельний хірург. Він докладає всіх зусиль, і він використовує такий підхід до операцій на українських героях. Це було для мене щось дуже повчальним. Дніпро став форпостом для поранених військових. Лише у цій лікарні врятували життя майже 30 тисячам військових. Досвід використання титанових пластин тут мають ще з 2014 року, але нині технологія удосконалена. Проводили їх там через кілька місяців. Знаєте, технології наскільки йдуть вперед, що я бачу сьогодні, немає ніяких зупинок. Нейрохірурги зробили не тільки операцію. Вже й закрили дефект черепа титановою пластиною, і вже цей молодий чоловік зможе повертатися додому, бути в суспільстві. Хоча Ігор ще в реанімації, але з ним вже працюють реабілітологи. Зокрема, проводять терапію з відновлення мови. Хочеться? Чи думали про майбутнє? Коли вже вийдете з лікарні? Що ви казали мені перший день? Хочеться курити. Но. Лікарі дозволено? Дозволено. Ні, поки не дозволено. В реанімації золоті руки лікарів дають привід для посмішок. І це не лише про історію Ігоря. Євгенові 36 років. На початку березня він отримав важке поранення. Все його тіло буквально посікло осколками. 11 днів був у комі. Я в нього спитав, а що ти там бачив? Він мені відповів, бачив війну і бачив маму. Це, мабуть, саме важливе, що залишилось в нього спогадів. Женя, все буде добре. Ти вже розмовляєш, все вперше. Позаду у бійця 8 операцій. 20 днів роботи його легень забезпечував апарат ШВЛ. Та найгірше, кажуть лікарі, позаду. Буквально кілька днів назад він прийшов в свідомість і сказав перші слова. Буквально тільки вчора, коли зняли трахеостому. Тут стояла трахеостома, за допомогою якої він дихав. Євгену ще важко говорити, але він хоче передати пару слів побратимам. Побратимам, щоб держалися, і сильніше ви були, покрахливіше. Родина приходить. З Дніпра Олена Мадрюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.